Одеська архітектура разом з нашою інтеркультурністю – це те, що надає Одесі унікальності та самобутності. Найвидатнішими, напевно, є Потьомкінські сходи, будинок Русова, напівциркульні будівлі на Приморському бульварі, Бельдевер-колонада поряд з Воронцовським палацом. До речі, до повномасштабного вторгнення Російської Федерації ми якраз чекали погодження з Міністерством культури документів на реставрацію цього палацу. Наразі він пошкоджений ще більш внаслідок одного із ракетних ударів по Одесі. Саме тому я звернувся до профільного міністерства та до Українського національного комітету Міжнародної ради з питань пам'яток та визначених місць і КМОС з проханням прискорити процедуру включення історичного центру до основного списку всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Шановні колеги, сподіваюся отримати в цьому питанні і вашу підтримку. Пане президенте, а вашій особі і всього польського народу,